Хмельницькі спортсмени з нагородами повернулися з чемпіонату України з легкої атлетики. Головні старти країни проходили у Кіровограді з 30 липня по 1 серпня. На національних змаганнях область представляли 8 легкоатлетів. Їм вдалося здобути 4 нагороди – 2 золота у стрибках у довжину та стрибках з жердиною, а також 2 срібла у бігу на 1500 та 5000 метрів, що у результаті допомогло збірній команді Хмельниччини посісти 13 місце у загальному заліку. Команда вибрала 13 місце. Це з 26 команд. Випередили всі команди західного регіону. А особисто добре виступили, ну, найкраще, мабуть, Марина Бех, яка виграла стрибки в довжину. В останній спробі випередила, боротьба була важка. В останній спробі стрибнула по нормативу майстра спорту міжнародного класу. Чемпіоном України став Карчмід Олександр, який виступає за Хмельницьку і Київську область. І вихованці тренера Володимира Івановича Ліщука з полонного вдало виступали. Другі місця, срібні медалі, вибороли Єгор Жуков з бігу на 5000 метрів. З бігу на 1500 метрів другим був Олег Каяфа. Марина Бех розпочала займатися легкою атлетикою з 11-річного віку. З дитинства, грубо говоря, там хорошо бігала, хорошо стрибала, і якось так в школі вчитель фізкультури, там новий тренер набирає групу, завлікає дітей і все. І якось спочатку вроді хотілося, я ще ходила в художню школу, і так, ну, а все-таки часу не дуже багато було. І вийшло так, що ми їхали в художню школу, ну, я їхала в художню школу на навчання, а майже весь мій клас їхав сюди. І якось воно так, я не знаю, то дитяча заздрість, чи як воно, як це так, ось мій клас поїде, я ні. Ну і так я попала сюди в манеж. Після 3 років постійних тренувань зосередилася на стрибках у довжину. Нарешті десь в віці 14-15 я зрозуміла, що це дійсно моє. Напевно, все-таки віці 14, тому що я тоді настрибала хороший результат. На чемпіонаті України була в призах, там, де дівчата були набагато старші за мене. І тоді з того моменту, напевно, вже так пішло, і, грубо говоря, що я зрозуміла, що це моє життя, яким я хочу жити і продовжувати свою спортивну кар'єру. За плечима спортсменки уже десятки виступів на всеукраїнських змаганнях. Найголовніше серед них – це чемпіонат України з легкої атлетики, де зібралися найсильніші легкоатлети країни. В секторі була достатньо напружена така боротьба, і всі до останнього боролися за свою перемогу, за свої місця. Стрибки у довжину – це такий вид, що від конкуренток до останньої спроби можна очікувати будь-чого. Тобто кожен можна зібратися і показати високий, достойний результат. І у нас все-таки в Україні є дуже сильні дівчата, які також далеко стрибають. Незважаючи на запеклу конкуренцію, Марині вдалося показати найкращий результат і здобути золоту нагороду. Це перша моя перемога на дорослому чемпіонаті України літньому, тому що зимою ми також перемагали. От. І можна сказати, це такий невеличкий початок, внесок в дорослий спорт. 6,60 – це якраз і є норматив майстра спорту міжнародного класу, ну, по якому я настрибала і в зв'язку з цим виграла чемпіонат України. Тренер спортсменки пророкує їй хороше спортивне майбутнє. Ну, змагань дуже багато, змагань різного рівня, починаючи від рівня чемпіонату України, кубків України, закінчуючи комерційними стартами, та саме головне – це, ну, скажімо так, те, на що розраховує і мріє кожен спортсмен – це Олімпійські ігри. Тренер Марини Бех переконаний, що його вихованка надзвичайно сильна і талановита спортсменка. І вона має усі шанси потрапити уже на наступні Олімпійські ігри. Хмельницькі танцюристи в двадцятці найкращих пар з усього світу. Талановиті вихованці Хмельницького обласного клубу спортивного бального танцю при Хмельницькому палаці творчості дітей та юнацтва нещодавно повернулися з Італії, де гідно представили Україну на чемпіонаті світу. Максим Горячок та Інна Гевал танцюють у парі вже понад 7 років. За цей час юні танцюристи неодноразово брали участь як у всеукраїнських, так і в міжнародних змаганнях. А найголовніше їхнє досягнення – участь в чемпіонаті світу, котрий нещодавно завершився у італійському місті Ріміні. Кажуть, конкуренція на такому рівні, що аж зашкалює. Ми танцювали 10 танців, це включаючи стандарт та латиноамериканську програму. Досить сильні всі пари були, всі були достойні. Ну, ми також готувалися дуже довго. І...
Ми готувалися півроку. Ну, готувалися ми все життя до цього. Але наполегливо ми готувалися півроку після того, як виграли чемпіонат України. Інна та Максим зізнаються, що захопилися танцями ще з перших тренувань. Нам це з перших тренувань сподобалося і зрозуміли, що це наше. Ну, що танці нам для нашої душі. Будемо старатися та працювати, щоб досягати вищих результатів. Роки наполегливих тренувань допомогли юним танцюристам стати чемпіонами України. І як найкраща пара країни, вони отримали право представляти її на світовому рівні. Що таке чемпіонат світу? Це відбирається з кожної країни по дві пари або по одній, дивлячись від програми. Є латиноамериканська програма, є європейська програма танців. А є десятка, так називаємо, це там, де ми танцюємо, і ту програму. Проводиться чемпіонат України. От. Один раз в рік проводиться чемпіонат України, відбираються найкращі пари там в певних категоріях своїх, і вони їдуть на чемпіонат світу. Втім, не лише ця пара досягла таких вершин на танцювальному Олімпі. Адже досвідченим тренерам клубу вдалося виховати не одне покоління танцівників, які гідно представляли і представлятимуть область та Україну на змаганнях різного рівня. Клуб існує вже на протязі 20 років в Хмельницькому. За цей час досягнуто дуже багато, досить багато різних перемог, чемпіонів виховано багато, досить багато учнів вже викладають в других країнах світу, в других містах. Тобто, якщо говорити про перемоги, то це справді чемпіони України всіх 20 років, які ми працюємо, починаючи з дітей, з 10 років, з 9 років і закінчуючи дорослими, тобто 25 роками і так далі. Чемпіонство в світі у нас ще не було, але ми намагаємося, працюємо для того, щоб ми його досягнули. Тобто зараз пари їздили на чемпіонат світу, у 2010 році пари так само їздили на чемпіонат світу. Вихованці клубу готуються до ще одного міжнародного турніру. Незабаром вони відвідають столицю Молдови Кишинів, де пройде чемпіонат світу зі стандартної європейської програми. Наразі ж посилені тренування відбуваються за трьома напрямами. Танцюристи розвивають фізичну підготовку, акторську майстерність та, звичайно, вдосконалюють свої рухи. Наші заняття діляться на такі етапи, як фізична підготовка, да, це може бути кросфіт, акторська майстерність. Ми навчаємо дітей, там, спортсменів поводити себе в тих умовах, навіть коли важко, да, і просто вести себе. Ну і, звичайно, це технічне виконання наших танців. Які ми танці взагалі виконуємо? Європейська програма танців – це повільний вальс, танго, віденський вальс, фокстрот, квікстеп. Латиноамериканська програма – це самба, ча-ча-ча, джайв, румба і пасодобль. А тим часом тренери танцівників клубу сподіваються, що їхні вихованці зможуть проявити себе на міжнародній арені та вже зовсім скоро потішать новими перемогами. Альпіністи всіх країн, об'єднуйтесь! 8 серпня у світі відзначають Міжнародний день альпініста. Саме у цей день, 229 років тому, двоє швейцарців підкорили найвищу точку Альп – гору Монблан. Вони навіть не здогадувалися, що ця дата стане святом усіх відчайдух альпіністів. Багато таких людей і на Хмельниччині. Всі вони впевнені в тому, що кращими за гори можуть бути лише гори. То що ж спонукає їх до підкорення все нових вершин? Володимир – оператор нашої телерадіокомпанії. Каже, відеозйомка – це справа життя. А захопленням життя називає альпінізм. Уже понад 10 років він займається цим видом спорту. Почав альпіністом займатися в 2003 році. І тільки повернувся з експедиції «Дністер-2003». І зразу мені запропонували їхати на Кавказ. Ну, я щось, я не знаю, я чомусь недовго тоді вагався. Так вийшло, що в мене був час вільний і можливості. Там просто захворів альпінізмом. Володимир неодноразово бував у експедиціях. Підкорив і найвищу вершину Європи – гору Ельбрус. Але найяскравіше враження хмельницького альпініста – перший похід на Кавказ. Найяскравіше враження з 2003 року – по-перше, я дивився, так продивлявся деякі фотографії, там собі уявляв, що це може бути, там гори, все. Ну, що це настільки враження подавали, вони повністю завладівають якби всім тобою. А ось 21-річний В'ячеслав, на відміну від свого колеги, займається альпінізмом не так давно, з 2010 року. Каже, обрав цей спорт, аби зробити своє життя яскравим. Чому я почав займатися альпінізмом? Через те, що бракувало в житті якогось драйву, екстриму, якогось таких вражень яскравих.
І мене друзі покликали, якби, що у нас в городі є така секція, як альпінізм. Хорошо можна і віддихнути, і позайматися і фізично, і в компанії побути. І мене це зацікавило, я вирішив попробувати. Для В'ячеслава теж найбільше запам'яталася його перша експедиція. Втім, він зізнається, що кожна з них була по-своєму цікавою. Найбільші мої враження були, напевно, як і у всіх, в перші якісь моменти починання свої цим спортом. Це був виїзд в Крим. Було дуже, якби, вражаюче відчуття, коли ти лізеш, бачиш ці краєвиди. Перша експедиція була в Крим. Після неї було дуже багато виїздів як і в Карпати, і як в Кавказ. На Кавказі теж дуже сподобалось. Одна з найвищих точок Європи – це Ельбрус. Альпінізм – дороге задоволення, адже надійне спорядження коштує багато. Крім того, сходження на вершини вимагає від спортсмена відмінної фізичної підготовки. Фізично тяжко йти. Спершу, чим куди залізти, треба до цієї гори дійти. Це зазвичай рюкзак, кілограмів 30, спорядження, продукти, паливо і так далі, там, одежа. Це треба ще і фінансові трошки затрати, тому що купляти спорядження. Знову ж таки, на спорядженні не економиш, бо це твоє життя. Утім, незважаючи на усю складність альпінізму, кожен, хто хоч раз сходив на вершину, каже, відчуття висоти і свободи в горах не зрівняти ні з чим. Бо кращими за гори можуть бути тільки непідкорені гори.